вітання. З вами факти оперативно про головні події цієї години. Понад 200 людей у ці хвилини на Майдані Незалежності вимагають підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Більшість з них – молодь. Учасники мітингу без жодної партійної символіки. Лише деякі тримають прапори України та Європейського Союзу. Прямо посеред Майдану Незалежності люди влаштували сцену на автомобілі з колонками. Звідти усіх перехожих та водіїв закликають приєднуватися до протестів. Нині акція проходить мирно. На самому Майдані Незалежності практично немає міліціонерів. Утім, на прилеглих вулицях повно автобусів з «Беркутом». Київська влада дозволила проводити на Майдані акції протесту, втім заборонила встановлювати намети. Сьогодні ж на 17-ту годину на головній площі Києва також запланована акція на честь річниці Помаранчевої революції. У нас забрали сьогодні те, що останнє у нас залишилось. Це то, что мы хотим, украинский народ. Мы хотим быть в Европе. Мы не хотим быть сами. Мы хотим с ними быть. Я выкладываю студентам социологию и рассказываю им про цивилизационный выбор. То цивилизационный выбор – это не выбор за гроши, где больше дадут. Цивилизационный выбор – это майбутнє держави и майбутнє молоді. Такі ж акції проходять і в регіонах. Потроху збираються в Харкові, Ужгороді та Дніпропетровську. У Львові на мітинг прийшло майже 1000 людей. Демонстрація відбувається біля стін Львівської обласної державної адміністрації. Люди продовжують підходити. За ЄС мітингують переважно студенти львівських вишів. Вони наголошують, євроінтеграцію підтримує понад половина українців. Геополітичний вибір влади найбільше стосується саме їхнього покоління. А молодь хоче жити по-європейськи. Студентство обіцяє мітингувати увесь день, а за необхідності готове їхати у Київ. Майже 300 людей зібралися на центральній площі Івано-Франківська. Вони обурені не підписанням угоди. Тут розбили наметове містечко, де ночувало майже сотня людей. Вранці перекрили дорогу при в'їзді до Івано-Франківська, чим створили величезний затор. Але втрутились правоохоронці, які попросили людей залишити проїжджу частину. Україна! ЄС! Україна! ЄС! Я планую відвідувати всі мітинги, які будуть проводитися в місті Львові. Якщо потрібно буде, поїду у Київ і буду гордо відстоювати своє звання українки.